Що, добрий день усім. Розпочинаємо трансляцію матчу між Kansas Whips проти IDL. У нас GSC Cup, ну і вперше, мабуть, за історію студії Грокам ТВ, друг у мікрофона, і ми починаємо трансляцію українською мовою. Тобто, такого ще не було у Доті, наскільки я пригадую. Наскільки взагалі можемо мені дозволити моя пам'ять. Ну, спробуємо, чому б ні. Нас не дуже багато на Твічі, тому, я думаю, срачу тут не повинно бути. Давайте одразу по піку пробіжимось. Вже Kansas Whips забрали собі Троль Варлорда. Віч Доктор також відходить у нас для австралійського колективу. Ну, з боку IDL вже пікнули Снайпера та Vengeful Spirit. Відходить до колективу IDL. Ну і в баню відійшли Чен, також Бісмастер вже забанений. Ну і з боку команди Kansas Whips відлітає у нас до бану Бетрайдер та Акс. Ну, що можна сказати про перший матч? Ми його майже не бачили, бо вся наша увага була привигорнута до гри на Join.mlg Pro League. Ну, десь хвилини з 30-ї, мабуть. Хвилини з 30-ї ми побачили, що там було. Там було 10-5 за фрагами і повна анігіляція команди IDL. Там вже Чен був із аганімом, там дуже багато мобів, багато еншентів, там вже просто зносили мідлейн, а потім розвалили усю команду. Ну, навіть я думаю, що це не новина ні для жодного гравця, який слідкує за грою Kansas Whips чи IDL, що команди взагалі-то різні за своїм рівнем. Тобто Kansas Whips вже пограли у серйозних турнірах, а IDL, Gigabyte майже не приймали участі у серйозних турнірах, та й за складом своїм теж слабкіші, ніж Kansas Whips. Це навіть не обговорюється. Ну, далі в бан відлітає у нас Квупа, ну і за нею Шейкер також до бані. Що буде за піком, зараз побачимо. Ну, мені здається, що будуть майже стандартні піки, просто трохи відрізнятися їх комбінація у піках кожної команди. Троль, Варлорд, Віч Доктор вже є для Kansas Whips. Акса відправили до бані. Це, тобто, також класика. Ну, і Vengeful Spirit і Снайпер. Ці два герої майже у кожній грі у нас з'являються. Тобто зараз навіть не можна сказати, хто де буде знаходитися. Жодної якоїсь новини, жодного якогось свіжого герою нема. Подивимося. Ще хвилина є у IDL на те, щоб забанити четвертого героя. Ну і будемо переходити до піків. Kansas Whips відправили четвертим до бані Enigma. Ну, також там Квупа, бачили Акс і Бетрайдер. Зараз одна хвилиночка, подивимося, що у нас взагалі з трансляцією. Ми ж забули в шапці лайф написати, одну хвилиночку. Народ навіть не знає, що тут коїться у нас на стрімі. Так. Все. Все зроблено. Морфлінг відлітає до бані від IDL. Навіть не знаю, як собі пояснити. Я вже не кажу, як пояснити вам, чому саме Морфлінг відійшов у нас до бані. Не думаю, що за цим піком у Kansas Whips міг взагалі з'явитися цей персонаж. Ну, як забанили, то, мабуть, команда IDL щось про Kansas Whips таки знає. 40 секунд залишилось у IDL на те, щоб пікнути третього персонажу. Ну і подивимося, взагалі, яка схема. Зараз Снайпер і Vengeful Spirit нам взагалі ні про що не кажуть. Тобто, чи буде Снайпер стояти на міді, чи не буде, чи він з ким буде Vengeful Spirit на лайні, також, ну, не зрозуміло. Взагалі не зрозуміло якихось ключових гравців, а ось тепер з появленням Ліни можна приблизно хоча б зорієнтуватися, хто на який лайн у нас піде. Kansas Whips, третій пік. Взагалі-то хвилина залишається для Kansas Whips. 20 секунд основного, ну і 35 секунд додаткового часу. Ну, брати можна, взагалі, можливо,
будь-кого. Ну, Faceless Void відходить до Kenzie Whips. Новий Faceless Void з татухами, я б сказав, на обличчі, але де там обличчя, ніхто не бачив. Ну, ось такий от тигровий Faceless Void. Нова фігурка від Valve, що змінили, для чого змінили, кому це було потрібно, не зрозуміло, ну, зробили та й зробили. Можна було зробити Аркану, навіть ще й грошей заробити. Valve це вміють, і Valve це взагалі-то дуже часто роблять, але Faceless Void просто подарували у нас усьому ком'юніті, новий вигляд, ну а ті ж яйця тільки під іншим кутом. 14 секунд. Залишається у Idealos. Четвертий пік. Взагалі-то... Так, Bristol Back відлітає у нас для Ideal. Ну, і взагалі-то Ideal якийсь стандарт собі не пікали. Faceless Void. Чи буде до нього ще якась поміч? Те, що є у піку Witch Doctor, це взагалі-то про багато нам каже. Faceless Void тут з'являється, ну, цілком закономірно. 15 секунд основного і 35 ще додаткового часу для Kenzie Whips. Подивимося. Ну, за лайнами, що можна взагалі про Kenzie Whips сказати? Faceless Void, мабуть, буде заробляти своє золото десь на легкій лінії, а Troll Warlord може у нас стати в мід, як я розумію. Зев з'являється для Kenzie Whips, ну і це перший кандидат для важкої лінії. Що там за триплою у Ideal? Снайпер може стояти, я думаю, у мідлейні, а Ліна піде разом із Венгою фармити нижній лайн. Bristol Back має піти на важку лінію. Ну і, мабуть, буде стояти соло. Треба ще одного саппорта пікнути Ideal і потім сформувати триплу у нижньому лайні. Ancient Operation. Відлітає до бані і останній бан від Kenzie Whips. Хвилина цілкового часу для Kenzie Whips. Вони трошки швидше пікали, ніж це робили Ideal. Ну і тепер мають більше часу, щоб розібратися з останнім баном і з останнім піком. А вже ж як не затягнуть оцей бан. Треба ще одного саппорта брати Ideal. Ну і, мабуть, саппорт відлетить від Kenzie Whips до бані. Подивимося. Брудмазер. Жодних саппортів. Брудмазер забанили у нас Kenzie Whips. Дивимося на останні піки. Ну, треба, я думаю, все-таки, що Ліна у нас не саппорт, бо Ліна як саппорт вже себе, мабуть, віджила у доті сучасній. Дуже багато часу і останнього часу пікають Ліну саме для того, щоб у лейт-геймі розвалювати героїв. А не ставити стани, не кастувати ту ж саму Лагуну Блейд чи Драгон Слейв, а саме прибирати героїв з руки. Бо швидкість атаки неймовірна взагалі у цього персонажа за рахунок. Зламав собі язика. За рахунок, звісно ж, пасивки. За рахунок третього скілу. Ну, забрали Ліона. До Ideal і останній пік від Kenzie Whips. Ще є на це 40 секунд. Ну, мабуть, з'явиться ще один саппорт. Бо Зевс щось якось мені... Ну, не здається саппортом за цим піком. Мабуть, буде стояти важкій лінії, стояти соло. Подивимося, Troll Warlord може відстояти взагалі-то мід, якщо Зевса у нас відправити на важку лінію. Хоча останній пік, мабуть, вирішить взагалі долю кожного з героїв, хто куди стане і хто чим буде займатися у нас на ранній стадії цього матчу. Ну, взагалі-то треба ліч. Ліч для Kenzie Whips. Ну, це, як я розумію, якась глобал стратегія, яка має взагалі-то десь до 20-ї хвилини знести до дідька усю команду Ideal з обличчя Доти взагалі. Ну, подивимося. Чейн забирає Зевса і, як я розумію, відправляється на ньому у мід. Голдот бере ліча.
3-4-3 Witch Doctor, Туді забирає Faceless Voida, і ось головний кандидат на важку лінію. Туді, як я розумію, в соло відправляється на Hardlane. Ну і Кал на Троль Варлорді буде вифармлювати свої артефакти на легкій лінії з боку Kensei Whips. Так, що у нас у Ideal за лайнами? Снайпер, як я розумію, може відправитися у легку. Тут на підсейф є Vengeful Spirit, є також Ліон. На мід можна поставити Ліну. Так, Ліна у нас вже... Ну, не знаю, чи взагалі можна казати, щось купувала. Ні, не купувала. Не свою тангу у неї, і зі своїх артефактів взагалі тільки Iron Branch, це навіть не враховується. Ну і у Ліни вже 575 за золотом є, тобто це буде швидкий ботл. Як з'явиться, тобто з'явитися може швидше за все у міді. Bristol Back у харду і у харду в соло. Ну тобто все, за піком Kensei Whips мені дуже подобається, бо він трохи незвичайний. Тут Void, якого не дуже... не дуже у багатьох матчах взагалі пікають. Тут є Ліч, якого я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз бачив у Доті. Ну і, звісно ж, тут є Зевс, який просто цікавий сам собою. Нижня руна відходить у нас для колективу Ideal. Ну і на топі ніхто не завадив Зевсу забрати руну. І що це означає? Це означає, що кожен з мідерів вже має ботл. Зараз тільки прийде ботл для Ліни, ну і вже біжить ботл у нас до Чейнса на Зевсі. Так, кур'єр вже несе ботл, ну і протистояння Ліни проти Зевса. Ну це справжній паб, це паб з будь-якою кількістю ММР, це просто... Серйозний паб, мабуть, десь дворічної давнини. На нижньому лайні снайпер проти Туді. Туді у соло. Туді доки немає жодного кріпа. Ну, тут Голдот прийшов, щоб допомогти хоча б трохи у нас Туді за фармом. Дуже великий рейндж у Ліча, і тут навіть снайпер, я думаю, буде... Непогано так отримувати по обличчю. Ну Туді женуть снайпера. Ліч вже фростбласт в один вкачав. Є також поповнення мани за рахунок сакрифайсу. Ну і чекаємо першого екшену. Вже взагалі-то перший екшен відбувся, але тут снайпера не добили. Він від'їдається через танго. На топ-лейні. Як у нас справи у Брістлбека? 4 на 0. Кріпстат, ну, непогано. Взагалі-то непогано. Кал має 6. Ну, я думаю, приблизно не 6, а десь 10-11 на 1 після цієї пачки кріпів. Тут ніхто йому не завадить їх прибрати до рук. Навіть Тауер, бо у Троль Варлорда на першому левелі... Непогана кількість демеджу. Так, Туді у нас підчепили. Стан отримав Туді. Ще й підкоп. Ну, взагалі-то Ліон, я думаю, приплив. Ще один удар. Ну і все. Перший фраг для колективу CSW. Забрали у нас Ліона. І фраг отримує... Хто саме? Фраг отримує у нас Зевс. Чейн забирає фраг. Ну і непоганий буст для мідера команди CSW. У Ліни четвертий левел. У Зевса тільки, но четвертий отримався зараз. Давайте подивимося, що там за нетворсом. Ну, Фюзблад робить свою справу, тому у Зевса перший нетворс на карті. Є 1850 за золотом, ну і у Ліни 1700. Все одно Зевс випереджує свого опонента прямого. Не треба стояти на лайні, треба бігати, якось рухатися взагалі-то лайном, якщо хочеш заробляти гроші. Гроші самі до тебе тікти не будуть. Ну, саме про це символізує у нас нетворс Зевса. Майже 2000 вже є на початку 4-ї хвилини. За Брістлбеком не стали біжати далі ані 3-4-3, ані Кал.
відпускають Брістлбека, але дуже битий. Взагалі-то по мані будуть трабли у Брістлбека, це зрозуміло. Тут одним спреєм не відбитися ані від троля, ані від Віч Доктора. Ну і за левелом, як там справи, четвертий левел Брістлбек і четвертий, майже п'ятий вже Троль Варлорд. 24 на 3, на 3 кріп стат у нас у Троль Варлорда, 20 на 2 на мідлейні у Ліни є. 15 на 3 у снайпера. Ніхто тою не руйнує життя тут. Ну, зачепили Голдота. Під ноги одразу шрапнель. Ну, тут у Ліча взагалі-то безпечна ситуація, бо немає він взагалі ані можливості, ані якогось сенсу підходити ближче. Ну, все одно не відпускають Ліча. Ліча забрали. Туді також може тут підстряти, взагалі-то проблеми є. Так, проблеми на нижньому лайні є, і харда справді важка стає для команди CSW. Ліч все вже зрозумів. На четвертій хвилині дарує перший фраг для колектива IDL, і рахунок стає 1-1. Взагалі-то за золотом IDL випереджають своїх суперників лише на 100. І за експіріансом, за досвідом, десь, ну, також 100 з копійками. Це навіть не рахується на п'ятій хвилині, це нічого не означає. Зачепило у нас Брістлбека. Мелідікт на Брістлбека, ну і женуть. Якщо не вб'ють, то дуже покусають. Ну що, Ліна приходить на топ-лейн. Шостий левел вже є, але на Ногноблейд просто не вистачає мани у Ліни. Не все, відходить. Має контролювати руни, бо, ну, взагалі-то навіщо приходила? Як приходила, то роби щось. Ну, лише Dragon Slave якось у спину і Троль Варлорду, і Віч Доктору, і відійшла тільки, тільки загубила час. Та навіть жодного кріпа на топі не забрала у нас Ліна. Ну, то його проблеми, не будемо взагалі-то відволікатися на нього. Давайте за артефактами подивимося, у кого що з'явилося. Все-таки у нас 6 хвилин. Так, Туді у нас чіпляють, Туді без таймволку, бо висмоктав усю ману. Леон, ну він для цього і стоїть на лайні, і для цього, собственно, мана дрейн і качається. Голдота піймали, ну і через Dragon Slave Ліна забирає. Ні, не Ліна. Хто забрав? Леон забрав у нас фраг. 1-1 КДА у Нокі на цій хвилині. 6 хвилин зіграли. Давайте подивимося на графіки. За графіками 250 за IDL, і за експіріансом в нуль грають команди. Все, тепер за артефактами все ж таки у нас якась кількість часу вже зіграна. А у Vengeful Spirit, Boots of Speed, у Ліни в 3000 є по золоту, є ботл, є Boots of Speed. Доки ще нічого немає. Ну, я думаю, що Ліна буде якийсь швидкий Йоул з цієї гри вивозити. Подивимося, чи так. Брістлбек. Ботл є, є Boots of Speed. Так, у нас женуть Кала. Кала підчепили. Стан є, є ще підкоп від Нокі. Забрали Троль Варлорда. 3-1 IDL. Випереджує своїх суперників, і це навіть на золоті відображається. Є вже перевага 750 за золотом, і за експіріансом також десь 500 з боку команди IDL. Так, Брістлбек 540. Так, що це таке? Брістлбек 550 є за золотом, є Boots of Speed, є Bottle. У снайпера є Face Boots, також є Аквіла, ну ще 600 для Тоя є за голдою. Подивимося далі. У Ліча 240 на руках, ну, Boots of Speed, нічого немає у голдота, ну він гинув двічі. Так, підчепило у нас Брістлбека, ще один удар, це під Мелідіктом, це не... Дуже важко Брістлбеку якусь взагалі тут якийсь опір чинити на цій харді. Так, ще й у нас снайпера забирають. Це вже на важкій лінії. CSW зрівнюють рахунок 3 на 3. Стає рахунок на 8-й хвилині. Ну, Туді не буде віддавати ані досвіду, ані голди своїм суперникам. Не для цього Faceless Void взагалі-то став
на Hard Lane. Ну, через хроносферу, через ульт від Войда забрали мейн керрі команди Ideal. Так, з артефактами давайте все ж таки закінчимо перелік. Аркан Бутс є вже у Чейнса, є Сол Рінг і Ботл також є. Ну, ще й 700 за золотом на руках у Чейнса. У Войда є Power Threads, є Пурман Шілд, ну і усілякі хілки. Більше нічого, 107 за золотом на руках. У Кала є Фейс Бутс, є Мордіп Маск, ну і є Аквіла також для Троль Варлорда. У Ліча ми вже бачили нічого. 3-3. 9 хвилин. Зіграно 250 за золотом CSW, за експіріансом трохи більше, ніж 1000 у колектива Ideal. Ні-ні, CSW у нас за експіріансом випереджує своїх суперників. Ну, гра рівна. Вона не тільки за графіками рівна, але й за лайнами. Як бачимо, Faceless Void тут трохи наасістував без скілів. Іде у нас Faceless Void. Навіть, як я розумію, снайпера не вбив. Так, снайпер у нас до ліча відійшов. Ні, не ліч, Зевс, чи хто? Хто взагалі забрав снайпера? Ні, Зевс у нас на нижній руні робив кіл. Добре, я думаю, що пізніше зрозуміємо. Так, підчепили у нас Туді. Туді моментально у нас гине. Ну і чайник від ліча забрали. Через ульту Зевса забрали у нас також Ліну. Один в один розмін. Далі женуть у нас Vengeful Spirit на лоу ХП. Підхил є від Віч Доктора. Далі женуть снайпера. Снайпер 740, 180 взагалі-то за ХП у снайпера. І зрозумів, що можна відбити тут голову Віч Доктору. Розвалили ще одного саппорта колектива CSW. Ну, це рівний розмін. 2 на 2 подралися. Тут взагалі-то за золотом, за експіріансом жодних змін не відбулося. У Льона вже є Транквілі. 400 на руках. Брістлбека, що в нас? Power Threads майже готовий для Кіт чи Кут. Як тебе взагалі звуть? Хлопчина. Колючий хлопчина. Майже готовий Йоул для Ліни. Трохи залишається до Войдстоуну. Ну, подивимося, що там далі. Так, у Vengeful Spirit нічого немає, тільки Boots of Speed. Ну і 300 за золотом на руках у Ліча. Нічого, у Войда. У Войда 240. Ну, я думаю, що тут буде вихід в Mask of Madness. Взагалі-то, у що Войду виходити, як не в Mask of Madness. 5-5. Дуже рівна гра. Ця 1000 за золотом – це не показник. На 11-й хвилині це взагалі-то не перевага. Ну і 1500 за експіріансом також за CSW, бо вони досвідніші взагалі-то. Як колектив, я не кажу саме про цю гру, але за загальний досвід доти, навіть мова не йдеться, CSW багато досвідніші. Ну, отримали Брістлбека, зупиняють через хроносферу, ульта від Зевса. Нікуди у нас Брістлбек не відходить. Звідси 6-5. Хто забрав у нас взагалі-то фраг? Faceless Void. Так, Туді отримує фраг за у цьому файті. Нарешті перший фраг для Faceless Void. Вже є 8-й, майже 9-й. Рівень. Що там взагалі за рівнями у нас? На карті у Ліни 9-й, у Брістлбека 9-й, але він до ТВР не відправився. Він у нас не враховується. У Чейнса також 9-й. Ну і далі 8-й у снайпера, 8-й у Троль Варлорда і 8-й для Туді, але там копійки залишилися до 9-го. 9-й також отримує Троль Варлорд, як я розумію, він тільки що когось тут прибив. Ні, снайпер забирає у нас Віч Доктора. 6-6 стає рахунок. Ну, дуже рівна гра. Брістлбек в соло проти Faceless Void. Це некомфортна ситуація взагалі для Void. Якось підхілу немає і немає саппорту поблизу. Тому у Void можуть бути проблеми. Без хроносфери на ще 50 секунд буде у нас Void. Тому як Брістлбек забажає у нас Войда розібрати, розбере, я думаю. Ще йде під сейв. Під смоком у нас Ліон, також і Ліна. Треба чіпляти, треба одразу робити таймволк, але як ти зробиш цей таймволк? Ну, Лагуна Блейд у нас в туді. Жодного зі спелів не заєвейдив. Лагуна Блейд, потім Finger of Death від Ліона розібрали на запчастини Войда.
1-2-2. Не дуже вдалий КДА на 14-й хвилині у, мабуть, мейнкері команди CSW. Так, я розумію, що він стоїть на харді, але це ні про що не каже, бо Void взагалі тут небезпечніший, аніж Troll Warlord буде у лейт-геймі. Ну, я кажу про рівно нафармлених героїв. Леон ще й тавер собі забирає. Йому, як я розумію, недостатньо трьох кілів, він вирішив ще й тавер собі забрати. Кал, мабуть, добиває у нас. Так, Кал таки добиває. Тавер на топі з боку команди IDL, ну і CSW. Один тавер загубили на нижньому лайні, ну і один забрали на топі. Все дуже рівно. За золотом 500. Перевага CSW. За експіріенсом 1000 від колективу CSW. Дуже-дуже-дуже рівно. Нічого взагалі не можу сказати, але тут навіть за левелом, як подивитися. Одразу 3 дев'ятих, як я розумію, чи ні, Chains 3 дев'ятих і усі 3 десь близько до 10-го навіть левела. Ну і далі 8-й, 7-й, 7-й. Немає жодного героя, який би дуже відставав від своїх опонентів чи від своїх тіметів. Це не дуже важливо. Так, готується, як я розумію, вихід на мідлейн. Вже немає тауру на мідлейні з боку колективу CSW. Снайпер забирає цю вишку. Ну і що? Чи буде CSW взагалі відповідати чимось? Під смоком, GoDot. На снайпера. Хроносфера пішла у снайпера. Снайпер просто моментально в нас розсипався. Далі чайник до на Vengeful Spirit. Таймволк через 2 секунди. Навіть не зміг підсейвити свого тімейта в нас. Нокки розібрали Vengeful Spirit на запчастини. 8-7. Здається, що хтось може вийти взагалі-то вперед у цьому матчі, але трохи часу і і гра стає знову рівною, дуже рівною. Треба для балансу забрати ще тавер на мідлейні колективу CSW, і потім повернеться все у нас до нульового показнику. 500 за золотом CSW, за експіріенсом 2000. Ну, лише за досвідом CSW випереджають своїх суперників, а так гра дуже рівна. Суперники не рівні за класом. Не треба навіть зволікати, не треба навіть думати про це. CSW взагалі-то за кадровим підбором набагато сильніша за колектив IDL. Вони набагато досвідніші, у них краще бачення доти. І перший матч, ну не цей перший матч взагалі, який я бачив від колективу IDL, показав, що треба ще тренуватися. GoDot, мабуть, розсипається. Так, є Laguna Blade. Розібрали у нас Ліча. 8-8 стає рахунок. Ну, ось про що я кажу. Тільки-но виривається один з колективів вперед. 7-8 був у нас рахунок. Одразу робить фраг хтось з гравців суперника. 8-8 за золотом. Ну, десь графіки до нулю йдуть у нас. На лоу ХП вже Vengeful Spirit гине на нижній руні. 8-9. Якби дота могла закінчитися нічією, я думаю, можна було б просидити нічию у даному матчі. Bristol Back підчепив у нас Зевса. Нижня від Зевса, мабуть, забирають Віч Доктор. Так, Віч Доктор гине. Під ноги у нас стан до Зевса. Зевс на фул ХП, але можна і зачепити. Ну, Bristol Back вирішив все-таки відійти назад, бо хто знав взагалі, на що здатен цей Зевс. Тут вже майже половина анім готова. Лишається 1800 до цього артефакту Зевсу. Ну і 11-й левел вже є. Друга ульта за анімом взагалі-то буде дуже неприємно команді IDL. Тут Vengeful Spirit буде отримувати по обличчю сильніше, мабуть, за всіх. 815 за хп... Ні-ні-ні, тут є Леон 660 хп. У Леона майже готовий дагер. Давайте далі подивимося, що у нас за артефактами. Тут вже є Point Booster у нас у Ліни. Лишається 2300 до цього артефакту. У Bristol Back'а Vanguard взагалі-то зібраний. Треба тільки докупити Ring of Health. Bristol Back ми бачили. Снайпер. У снайпера вже є Яша, є Ring of Aquila, є Raze Band і Face Boots.
чи буде у нас снайпер виходити в МОМ, ми подивимося. Ну, зараз, зараз гроші майже на МОМ вже є. Як будуть, я думаю, одразу купить. Якщо взагалі-то вирішив МОМ у нас збирати. У Ліча жодного серйозного артефакту немає. Виходить, у нас Ліч у медальйон. Є також Транквіл Буци, Троль Варлорд. Після Яші вже збирається Сенш. Є 2000 на руках у нас Троль Варлорда, є Огрклаб, тому, ну, я думаю, що зараз Сенжен Яша з'явиться. Якщо взагалі-то троль у нас не вирішив вийти в БКБ. Ну, БКБ не має сенсу, бо Ліна збирається у Агнім. Якщо не зараз, то хвилин через 5, я думаю, проблеми будуть у всього колективу CSW. У Зевса у нас є Staff of Wizardry, є Sage Mask. Ну, тут дозбирати треба Єула, потім вже займатися Аганімом. Так, просто з'явився Point Booster, і я зрозумів, після нього з'явився Staff of Wizardry. Я зрозумів, що Зевс буде йти у нас у Аганіма, а він вирішив все-таки дозбирати Яул. Faceless Void, да, є Mask of Madness, є після Mask of Madness ще 920 за золотом. Команда CSW у повному складі на нижній руні. Тут треба дуже багато пачок еншентів розібрати, потім можна піти на Рошана, як я розумію. Є Хроносфера, є ульт від Зевса, Троль Варлорд, Батлтранс тільки-но пройзав. Трохи лишається тут КД, і можна у бій усією командою відправлятися. 9-9 зараз, CSW. 600 за золотом випереджають своїх суперників, ну і 2000 за експіріансом. Хроносфера пішла від Войда. Vengeful Spirit просто в соло розібрали у власному лісі. Ситуація не дуже приємна для саппортів. Тобто вже отримали керрі-герої колективу CSW свої левела. Отримали також потрібні скіли, я кажу за Хроносферу. Отримали потрібні артефакти, щоб розносити. Ну, саппортів то не проблема взагалі. Ульта від Зевса пішла у нас. Брістл Бек до Рошану. Тут Зевс просто бігти звідси, бо Зевса Брістл Бек соло розбирає без якихось там питань. Чекаємо. Рошану половину ХП знесли. Ну, розходяться за своїми лайнами. Немає бажання, як я розумію, і у CSW, і у IDL якось сперечатися за того Рошана, ну і взагалі-то втягуватися у якусь драку на цій хвилині. Я розумію кожну з команд, бо зараз гра йде рівна. Якщо, бодай, одна команда зільється у 5, чи взагалі-то в 4, у 3, суперник отримає перевагу. І цю перевагу можна вже і не полишати до кінця гри. Ну що, вирішили йти на Рошана IDL. Відбили Рошана від CSW. Ну, CSW також недалеко. Є, чи є Хроносфера? Ні, 15 секунд, ще не буде Хроносфери. Буду дратися без неї. Black King Bard, Troll Warlord у нас підрубає. Підчепили Vengeful Spirit. Розібрали одразу у нас Ліну. Розібрали Vengeful Spirit. Також гине у нас Bristol Back. Били Войда. Ну і Айгіс збивають у нас у снайпера. Ну, снайпера ніхто звідси не відпустить. 5-1. Закінчилася драка для колективу CSW. Що це означає? Це означає, що саме ця бійка вивела CSW вперед і на дуже багато тисяч за золотом. 3000 з залишком за експіріансом, ну і за золотом зараз. Показує нам 300, але я думаю, що коли оновляться у нас графіки, ми побачимо, що тут усі дві, ну, хоча б 1500 буде. 10-14. Так, Нетворс, хто взагалі-то у нас найбагатіший у доті? 10,5 тисяч у нас у Кала, 8500 для Зевса. 8500 також є фарм від Ліни. Тут потроху, але збирається Ганім. До нього лишилося 1100. Ну, снайпера. Яша є. Рецепт на БКБ. Ну і Мітрілхаммер. Також є. Лишилося
750 до Огрклаба. Навіть менше, бо через шапнель, через швидкість своєї атаки снайпер дуже швидко фармить у нас. Faceless Void, 1000 за голдою. Є Огрклаб, я думаю, що має з'явитися Black King Bar. Ну, доки у Ліни не з'явився Аганім, це має зміст, але коли отримає Ліна свій важливий, безумовно важливий артефакт, там вже Black King Bar є просто непотрібним, непотрібним. Хто ще б є? Ну, тут ще є Ліон. Ліон через БКБ у нас не дамажить, тому мабуть, вирішила команда CSW саме від Ліона захищатися. Ну, взагалі-то у Ліни не тільки ульт є. Є Drown Slave і є Light Strike Era, який також спамить дуже часто, і відкат там, ну, неймовірно малий. Та й взагалі-то кому скері, коли вадив Black King Bar, щоб нормально грати? Т1 на мідлейні. У Ideal досі стоїть. Не забирає його команди CSW, не заходять взагалі на ворожий хейграунд. Дивимося, що далі у нас буде. Зевс вже майже під тавером. Нокі бачить на Зевса, але розходяться. Чи є у нас ультимейт від Зевса? Є, так. Друга ульта є у Зевса. Є також поінтбустер, ще й 1800 на руках. Ну, трохи. 1200 лишилося Зевсу до Аганіму. Далі можна буде розмовляти з усією командою Ideal дуже просто, однією кнопкою. Faceless Void. 1300 на руках. Огрклаб є. Лишилося 300 до Мітрілхаммера, далі 1350 до рецепту на Black King Bar. Ну, якась пасивна стадія доти. Наразі у нас на екрані, дивимося. Можливо, активну фазу бодай хтось перейде з колективів. Ні, CSW лише Зевс у ворожому лісі. Всі інші герої своїми лісами вирішили фарм отримувати. Троль Варлорд вже має Сенжен Яша, є БКБ, є Мордіп Маск, та ще й 2000 у троля за золотом зараз на руках. І майже, як я розумію, майже 16-й левел. Так і є. 16-й рівень буде для Троль Варлорда, і можна буде дратися, навіть не відчуваючи взагалі колектив Ideal. Бачать ліча. Ну, Ліон має дагер. Хекс, одразу дагер. Одразу Хекс, стан, Драгон Слейв. Ну і через Лагуна Блейд забирає ще один фраг у нас. Ні, не забирає. Ліон. Досить взагалі-то. Вже чотири вбивства. Ліон забирає у свої жадібні руки. Навіщо фраги у нас саме Ліону, я не розумію. Але чомусь останній last hit завжди саме за цим героєм. Це навіть трошечки дивно. Я не кажу, що смішно. Мабуть, колективу Ideal не смішно. Бо вбивають. Все золото, весь досвід. Все це осідає у руках Ліона. Ліон саппорт. Він не має взагалі-то права забирати фарм у своїх керрі-героїв. Ну, у Брістлбека то ще не проблема. Але в Ліни, у якої є Лагуна Блейд, забирати кілч за рахунок Finger of Death, це взагалі-то проблема. Ну і надалі, я думаю, що Ideal може дуже ця тенденція дуже їм завадити. Є вже Аганім у нас у Ліни. Є Йоул. Bottle, ну, Power Threads, Magic Stick. Всього потрохи, але мейн артефакти, головні, які мають бути, вже з'явилися. І у Ліни майже є третій ульт. Як буде 16-й левел, взагалі-то не буде відчувати. Ані Віч Доктора, ані Зевса у нас Ліна. Так, під ноги у нас до Троль Варлорда. Ну, ось для чого БКБ. Так, я розумію, що Лагуна Блейд дамажить через Black King Bar, але вона... Але окрім Лагуна Блейд є ще стан. Є той самий Йоул, який може виключати в файтах хоча б на 3-4 секунди, але все-таки виключати мейн-героїв.
Ну, тобто для цього БКБ і збирали, щоб просто під розкаст не потрапляти під розкаст лінії. 14-11. Наразі давайте подивимося, що у нас за графіками. 3 з копійками CSW, за експіріансом 5 з копійками також CSW. Ну, вони мають якусь перевагу за фрагами, а ось за товарами, як у нас взагалі то справи. Так, піймали у нас Віч Доктора. Дуже швидко розбирають через Finger of Death. Ну і як так? Чому не Леон забирає цей фраг? Чому снайпер? Щось трапилося із командою Ideal. Леон трохи взявся за голову. Ну, чи снайпер просто вирішив застілити цей фраг? Ну, це вірне рішення взагалі-то, бо Леон, який має 5-1 на 27-й хвилині, коли його мейн-герої, той самий снайпер, має 5-3, мав досі. Брістлбек, який йде 0-3. 4-1 Леон, чи 4-1, так, Леон у нас, і 0-3 йде Брістлбек. Ось вам і Finger of Death. Зевс майже отримав 16-й левел. Що там в Ліни? У Ліни також майже 16-й левел. Ну, дуже рівно за досвідом йде кожен з нюк-героїв. У Зевса є Point Booster, є ЄУ. Також Blink Dagger у тем білді є Soul Ring, Arcane Boots, ну і Bottle. І Bottle. Навіть українською це не дуже приємно звучить. І Bottle. Chains. 1300 за золотом на руках. У Troll Warlord. Як там справи? Є 2700 для Кала. Тут навіть 3000 буде зараз після цієї пачки. Ну, подивимося, що буде далі купувати Troll Warlord. Я думаю, є сенс взагалі тут піти у демедж. Бо під сейф за рахунок Black King Bar вже є. Вриватися також на Blink Dagger можна у будь-який файт. А ось дамажити нема чим. Тобто є якийсь локальний демедж у Troll Warlord. Ми, звичайно, знаємо, що за рахунок того ж самого башу він може один на один сперечатися з будь-яким героєм взагалі у доті. Але якщо це буде 3 чи 4 герої, потрібно якомога швидше взагалі-то прибирати героїв, відправляти до таверни і... Тролю для цього знадобиться якийсь серйозний артефакт. Я кажу про МКБ, чи можливо це буде той самий Butterfly. Він, ну, потрібен тролю вкрай. Так, культ у нас від Зевса. Ну, це просто прочекати, де взагалі знаходяться герої команди Ideal. Зрозуміли, що на половині команди CSW нікого немає. Ну, і зрозуміли, що жодної вилазки під якимось смоком від Ideal не трапилося. 1500 у Ліни. Зевс має 1800. До Аганіму лишається 1100. Ліч вже має меку, є також медальйон тут, ну і є Транквіл Буци, ми це все взагалі-то бачили. Ну, а ось мека це новий артефакт для ліча, ну і непоганий підсейв для команди, але це 30-та хвилина, не треба забувати про це. Леон, Інвізія, чи буде тут чіпляти в нас ліча? Хоча недалеко тімейти, Чейнс поблизу, також поблизу тут Туді і поблизу у нас 3-4-3. У 3-4-3 трохи більше, ніж 1000 лишається до Аганіму. Також дуже неприємна новина буде для команди Ideal. Я думаю, хвилин через 5-6, мабуть. Та, ну, може, не 5-6, але десь за 10 хвилин Аганім має з'явитися. Ось тоді будуть проблеми. Це, зрозуміло, все під куполу від Faceless Void. Хроносфера наразі другого левела, левелу А. Ну і все є, щоб поставити цю хроносферу. Я кажу про Black King Bar, який не дозволить Ideal взагалі-то контролювати у файті у нас Войда. Дивимося. Рошан вже з'явився. Розуміє про це команда Ideal. Чекають Рошана через шрапнель снайпера. Готовий колектив CSW захищати Рошана. Ну, я думаю, так само і Ideal готові увірватися до Рошан Піту, але... Чому ж чекають? Чого саме ж чекають, не зрозуміло. У Брістлбека після Crimson Guard з'являється також Shiva's Guard. Брістлбек має 28.
за дефом – це дуже серйозний показник. Також є Шива, яка стопить взагалі-то кожного з героїв CSW. Троль Варлорд. Микає Батл Транс. Брістл Бек навіть не може підійти. Один спрей – це не, взагалі не рахується у нас. Тавер падає, збирає його Троль Варлорд. Батл Транс через 10 секунд вже з'явиться. Троль Варлорд через дагер у нас і тікає від ульту снайпера. Ну що? Розходяться колективи. Забрали Тавер на мідлейні, але це 33-я хвилина, то у Таверу взагалі не мало бути. 33-я хвилина, він просто від, я не знаю, навіть від свого віку мав розсипатися, але чомусь колектив CSW ніяк не міг зайти на хайграунд. Так, підчепили у нас Vengeful Spirit, а саме Vengeful Spirit у нас і підчепили. Незважаючи на те, що стан пішов по тролю. Так, Венга у нас розсипається. Чіпляють Брістлбека. Де ульт від Вічдоктору? Потрібен Дезвард. Але Вічдоктор чогось не ультує. Так, не ультує. Ну і дочекався. Як я розумію, Вічдоктор спіймав у нас ще Голдота. Ну просто подарували колективу Ideal двох персонажів. Так, вбили також Ліона. Хто Ліона забирає? Забирає його Зевс. Зевсу треба бігти звідси. Якомога швидше. Підіймають у нас Зевса під ноги стану. Тепер Зевс себе підіймає. Літає у Єулі. Ну, це, мабуть, могила так для Зевса. Розмін у нас 2-3. CSW доки ще попереду колективу Ideal, але я думаю, що це лише за фрагами. Зараз подивимося на графіках, як там ситуація. 4000 CSW, але не оновилися ще графіки. Подивимося трохи пізніше. Так, 4000 за золотом, ну і трохи менше, аніж 5000 за досвідом. Також колектив CSW. 3-4-3. Зміг все-таки не загинути у файті. Через ТП втік звідси. А ось тому самому Зевсу не вдалося зробити цього. І поплатився за це у нас мід команди CSW. Троль Варлорд, БКБ, Батл Транс. Лагуна Блейд не дамажить у нас Троль Варлорда. Чіпляє далі Ліну. Ліна на лоу ХП. Біжить звідси під Крімзон Гвардом. Чейн Фрост. Одразу за трьома гравцями колективу Ideal. Ну і на лоу ХП Vengeful Spirit. Касками не достає у нас Віч Доктор, але через Урнов Шадо, мабуть, заберуть. Як пощастило Vengeful Spirit. Пощастило Vengeful Spirit. Ліч, тріпл кіл у цьому файті. Забирає троїх. Має величезний, як я розумію, для Ліча буст за золотом. 13 сотень отримав у нас Ліч. Навіть цифри перекладаємо на українську мову. Так. Ну і у цьому файті колектив CSW пояснив Ideal, що вони не збираються віддавати другий матч своїм опонентам. Перший забрали за 32 чи 33 хвилини. І, як я розумію, забрали Aegis і будуть намагатися знести, бодай, один лайн. Подивимося, хто отримав взагалі-то Aegis. У Faceless Void є цей артефакт. 2800 у Троль Варлорда після скадів вже є на руках. Треба, я думаю, купувати Butterfly, ну, must have, бо Eye of Skadi це взагалі-то добре, але від того снайпера ухилятися, того ж самого, потрібно не через Eye of Skadi. Взагалі-то Troll Warlord дуже сильно вже виглядає. Якось з ним битися один на один, я думаю, жоден з героїв Ideal не вирішить. Так, Tower на лоу ХП, Т2 на нижньому лайні, майже догорає. Так, підчепили Брістлбека. Брістлбек на лоу ХП. Свап від Vengeful Spirit. Туді забирає у нас Ліона. І гине. І гине тут Faceless Void. Я так і не зрозумів, яким взагалі чином Faceless Void у нас помер. А, Лагуна Блейд у нас від Ліни. Залетів до Faceless Void. In the face of Faceless Void. Ну і Faceless Void гине. Ну це лише загублений Aegis. Взагалі-то увесь колектив CSW у п'ятьох живий. Забирають ще й Ліном. Вже 4 смерті від колективу Ideal.
нижній лайн дограє у колективі CSW, у колективу IDL, CSW мають не йти звідси, бо а ніхто, я думаю, завадити тут не зможе. Снайпер в соло нічого нікому не розповідає. Ну і взагалі-то є той самий Troll Warlord, який на дагері до снайпера моментально переміщується і потім розбирає його один в один. Незрозуміло, як так вийшло. Troll Warlord Finger of Death взагалі-то не відчув. Ну що, Кал дамажить, Кал дамажить, як це звучить? Женуть звідси снайпера. Снайпер прив'язав БКБ, все це марно. Під БКБ також Faceless Void, ну йдуть звідси. Кал на лоу ХП, але намагається вбити у нас Брістл Бека. Ну все, пішла команда CSW. Так, дуже биті гравці цього колективу, але є чим є взагалі-то чим підлікуватися. Віч-доктор, ну, допоможи тіммейтам, що ти робиш? Віч-доктор йде звідси. Ну і не підхилив жодного з героїв. Це могло вийти боком колективу CSW, але не вийшло. Ну і таке трапляється. CSW, Віч-доктор вже купує Блінк Даггер, є також Аганім. Ну, за фармом дуже приємна ситуація Віч-доктора, топ 7 на карті, як я розумію. Взагалі, давайте подивимося, хто там яких речей вже накупував. Уліча, є Форстаф, є Танквілбуци, є Мека, є Медальйон. Далі, Troll Warlord, Black King Bar, є Мордіп Маска, Скаді, Фейсбутс, ну і Сенджин Яша. Фейслес Войд вже купив собі Point Booster, намагається вийти в Аганім, ну тут залишилося ще 2500, Black King Bar. Є скільки секунд? 7 секунд Black King Bar. Mask of Madness, Power Threats. Не дуже багато, але й немало. Дійсно, немало, хоча 39-та хвилина вже у нас закінчується. Ну так, трохи у нас недороблений Faceless Void. Так, підчепили у нас снайпера. Свап від Vengeful Spirit. Вона, мабуть, гине тут. Ну і Death Ward стоїть у хроносфері, тому відміняє взагалі 3-4-3 цей каст. Нокі намагається хоча б якось зупинити у нас Faceless Void. Chain Frost пішов у нас у крипів, а до цього розібрали Леона. Так, Ліна також гине. Ну і трипл кіл від Туді. Колектив IDL просто не витримує. Знесли CSW лише одну лінію. Трохи подамажили у нас мідлейн, але взагалі-то бараки стояли. Ну, просто не витримали нерви у колективу IDL. Вирішили написати Good Game Well Played. І так і є. Це дійсно Good Game і дійсно Well Played. Зараз я вам скажу, що там за переможе цього Best of 3, який у нас залишився Best of 2 назавжди тепер. Переможець цього протистояння виходить на колектив Мінескі. Вони будуть грати, я думаю, за два дні. Здається, 27 березня буде ця гра. Наразі у нас Єхоум буде проти 5EVA грати 26-го. Це завтра вже, здається, у 18-й сет. Ну, а далі будемо вас оповіщати. Ну, як не важко, друзі. Якщо хтось новенький у нас є на стрімі і хтось нас дивився і зацікавився, не зволікайте, підписуйтесь на групу у наших соцмережах. Заходьте до контакту і там підписуйтесь на групу Ігрокам ТВ. Ну і звісно ж до Ютубу, там усі вводи всіх зіграних матчів взагалі. Ну і якщо десь поставити лайк нам на Твічі, також буде вам благо. Все. Зараз лишаю вас наодинці з музикою і графікою і зустрінемося вже на зустрічі між... Підкажіть, будь ласка, з якими колективами. Хто там у нас далі? Далі у нас Flipside, як я розумію. Так, у нас Gigabyte Challenge і наразі Flipside проти... Best Unknown. Ну, тобто, basically unknown. БУ грають проти Flipside. Ну, європейська дота, трохи відпочинемо ми від Китаю, від взагалі Азії. Ну і повернемося. Повернемося через 19 сет. 18 сет. 18 сет, як я розумію, вже, мабуть,
почався у нас матч, подивимося трохи. Зараз невелика пауза і за усіми анонсами слідкуйте зараз на каналі Twitch. Все, за 2 хвилини почуємося.